Так, ще один. Сильний байк. Так, тут ми маємо пліж карпатський, протилежний берег. Проте, і отут гігантська складка. Дуже обережно і небезпечно тут бути, але ми тут маємо. Гігантська складка йде до самого верху. Скоріше всього, що тут повинно було проходити гідротермальні процеси, але ризиковано туди попадати. В будь-який момент може щось обвалитися, і тоді це знаком терену. Ну, підійдемо сюди. Ще раз. Будемо зняти. Видно сюди перебування туристів. Так. А тут вже зачистки зробили. Добре.